своєю. Але людина, яка сіє, яка виступала, дуже мені приємно і дозволила. Бо моя гітара взагалі зверла. Я вибив своє вино. Бокал о підлогу розбитий. Люблю тебе дуже давно. Що саваном є, а не прикритий. Що тут казати? Просто обійми. Ти дай мені іще одну надію. І я тебе прошу, не йди. Дай руку і знову дай мрію. Пекельне сонце з нами знов. Так хочеться дощу і прохолоди. В костей кохання не бракує дров. Ми прагнемо з тобою насолоди. Кохання наше, як пекельний хрест. Його нести нам все життя. Ми зможемо, здолаємо усе. І не потрібно буде каяття. Ну, це так. Лірично.